Друзі, ранок 20 січня, 26 рік. Ми з Колею вночі понабирали води. Одну каструлю, другу, одну миску, другу миску, ще кастрюльку, чайник. Ще у нас величезна миска в ванні набрана. Посуд не помитий, показую все таке, як є. Ох, і нічка була. Так, у нас є баклажки з водою. Але ми вирішили, скільки ми змогли, скільки води вистачило, тому що як тільки ми оце набрали стільки води, все, водопостачання припинилося, його зараз немає. В нашому районі немає води. От. Після цієї атаки немає опалення, батареї холодні. Ви чуєте звук? Це такий звук зазвичай після того, як опалення припиняється. Гудуть батареї, спускається з них вода. Вони холодні, води немає зараз, електрики немає і немає опалення. Ось такий ранок 20 січня. Ми, коли спали вночі, знаєте, як то кажуть, ніщо не передвіщало біди. В 2 години почало бахкати. Спочатку був сигнал повітряної тривоги, потім почало бахкати. І ми знали вже куди, і знали по звуках, де це все відбувається. Да, а сьогодні на ранок так і сказали, що це були точкові удари балістикою і дронами саме на критичну інфраструктуру, на енергоінфраструктуру нашу. І ми це зрозуміли вже вночі, коли десь біля 4-ї, в 3 з копійками, ми почали набирати воду. Вода ледь-ледь отакою цівкою із кранів капала, і ми набрали стільки води. Я ж вам щойно показала, скільки ми встигли набрати. Коротше, до ранку переживання оці всі, знову ж таки, і відчули, що уже звук іде, отака голова. Чуєте? Оцей гул. Це спускають воду з батареї, голова вже отака. Тому що це як почалося вночі, відразу після обстрілів воду спускають. Так що у нас, я не можу сказати, що льодяні батареї, ні. Але вони і не теплі. Вони не теплі. І не льодяні поки що. Тобто воду спустили, все. Опалення в квартирі нема. Написано в новинах, що 6 тисяч будинків залишилися на лівому березі без опалення, без електрики, без води. 6 тисяч будинків, вдумайтесь в це. От. Потушили, погасили, да? Нас так капітально. Капітально. Зараз Колю послала за хлібом. І вам вставлю, що він там відзняв. Тому що я попросила, щоб він відзняв мені ситуацію з хлібом. Де? Вот национальный. Национальный. Бери хліб. Вот молоко в Киеве. Пожалуйста. И яйца.
На ранок після обстрілу. Київ, будь ласка. Може ще є? Масло. Сири. Будь ласка. Ковбаси, будь ласка. Ніхто нічого не хватає, ніякого ажіотажу, будь ласка. Червона риба. Ікра. Коля, ну що там в магазині? Ти ж ситуацію нам всю поясни. Що там? Ну, побачите, я там підзняв трошки. Так. Ось. Паніки ніякої нема. Це ранок, щоб ви розуміли, ранок 20, так? Сьогодні 20. Ну так, да, 20 Ранок січня. 20 січня. От у 2 години ночі у нас був обстріл, а зараз ранок 20 січня. Пішов я в магазин за продуктами. Купив молоко, яйця, хліб, овочі деякі, фрукти. І підзняв вам ситуацію з м'ясом, з ковбасою, з маслом, з чим там, з хлібом і так далі. Подивитесь, що ніякої паніки нема. Все є в магазині, світло є. А черги з людей Черги стоять. нема, ну, побачите, порожні магазини. Да, да. Паніки нема у Ніякої киян. паніки, ніхто не нагрібає, не вірте тим блогерам, що роблять з помощью штучного інтелекту заставки, де стоять черги, замерзлі вітрини, замерзлий Київ. Такого нема. Да. Так, ми вночі пережили. Нагрібають солі, хліб. Да. Вночі пережили, набрали води. Я ж вам на початку відео показала, як ми з Колею набрали скільки води. До котрої години ми набирали воду, Коля? Ну, Зорієнтуй. десь за півгодинки я понабирав, поки вона текла. Поки текла. А зараз холодної нема, гарячої немає води, Опалення немає, світла, Немає. електроенергії немає, є тільки газ. Не От. кричи, емоційний ти мій. А П'яти ще благ тільки газ тільки лишився. газ, ну слава Богу, а у багатьох киян цього Да, нема. ми співчуваємо. І ще тобі скажу, Коля, в сюрприз один, я ж не можу Ютуб новини подивитися. Читаю тільки Google і то з перемінним успіхом. Мобільного інтернету немає. Так. Все, нічого немає. Із благ цивілізації нічого нема, мобільного інтернету нема. Ну все, добре, дякую, Коля, за репортаж з магазину. Будемо знати. Так, у нас все добре. Да. Ну, от така ситуація в Києві, друзі. Але, що я хочу сказати, я ж новини не дивилася, я тільки їх читаю в Гуглі, тому що навіть мобільний інтернет в мене пропадає. Ютуб подивитися не можу, нічого подивитися не можу, повністю все пропадає. От, і ще хочу що сказати, що сказано, що енергетики вже працюють над відновленням світла і тепла для киян. Я вам хочу сказати, що коли я робила репортажі, от в цій же піжамі, в 20-х числах грудня у мене на каналі є відео, да, дійсно це все швидко дуже відновлюється. Спасибі нашим комунальникам, нашим всім службам, енергетикам, спасибі всім, хто працює на благо українського народу. Тому що вони дуже швидко відновлюють це все. Ну от дивіться, 9 січня, коли ми з Колею були в Яремчі, страшна ж була атака на Київ. І теж не було гарячої води у нас тут, на районі. Страшне, що робилося. Ми приїхали з Яремчі 12-го вранці. Уже була гаряча вода, уже все було. Світла не було, воно було за графіком. Потім, щоб ви розуміли, графік не дотримується. Вважайте, що графіка нема. Тобто, коли дадуть, то тоді дадуть. Вчора, до речі, дуже довго було світло.
його не вимикали. Довго, в нашому районі довго було світло. На нашій вулиці принаймні. От, а вночі от така біда сталася і все. Ну от, на сьогодні маємо таку ситуацію в Києві. Ну, як в Києві. В Києві ситуація навіть на різних вулицях різна, друзі. Я говорю про мій район. Тому що атака, ми чули, це ж поряд з нами, ми чули вибухи, ми це все чули. От, єдине, що ракети не літали біля будинка, як зазвичай вони літають, тому що це були точкові удари. Тобто у них була ціль, певна ціль. Зрозуміли, да? Будемо сподіватися, що це все швидко відновлять, а не відновлять, виживемо. Ви бачили, що воду ми з Колею набрали, вовтузилися півночі з тою водою. От, ну і далі. І по можливості я покажу, я планую в епіцентр. Я хочу подивитися пункт незламності, тому що по всьому Києву розгорнуто пункти незламності, де можна зарядити пристрої, випити гарячого чаю, з'їсти печиво. Це не тільки в епіцентрі, а це ще в школах, я знаю. І, ну, от подивимось, треба епіцентр мені обов'язково відвідати, подивитися, що там, як там киянам надається допомога. Трамваї так і не їздять, пам'ятаєте, минулу серію я вам показувала, розказувала, що трамваї у нас на районі не їздять. Замість них запустили автобуси по цих маршрутах, які справно, регулярно, нормально, за розкладом їздять туди-сюди, все нормально з транспортним пересуванням. А от щодо світла, тепла і води, да, це да. Ну, отак і живемо. Оце сьогодні, так ми почали 20 січня. І подивимось, що принесе нам цей день. Ой, цей свист, гул, він так на голову діє. Ви знаєте, як в 4 години ранку це почалось. Атрибути, да? Набрана вода. А що? 20 січня, мій календар, люди витримали, не витримав бетон. Вшануйте сьогодні незламних кіборгів, захисників, чий героїзм став символом сили і духу та відваги України. День вшанування захисників Донецького аеропорту сьогодні, друзі. Це наша історія. Наша історія і наші реалії одночасно. Початок 14-й рік цього всього безпреділа. А взагалі-то на вулиці сонячна погода. Сонце, мороз -8 в Києві. Ну, вам не видно, тому що засвітка йде. Ялинку ще не збираюся прибирати, а тим більше вона в мене сяє, коли є світло.